розбійний напад у Рівному зловмисник поділився своєю версією історії. Алкопосиденьки з товаришем завершились вбивством та затримання поліцейського, який заробляв незаконним способом. Це чергова частина. Я Лілія Налапка. І далі коротко про головне. Не перемикайтесь. Моторошне сусідство. У Рівному житель багатоповерхівки зносить до квартири сміття та їсть тарганів. Зустріли смерть у вогні. Матір із донькою та їх сусід загинули у палаючому будинку. Та масштабна аварія. У передмісті Рівного зіштовхнулись 5 автомобілів. Напав на валютний обмінник, душив касирку, а тікаючи влаштував стрілянину та поранив людину. Це справжній бойовик у Рівному. У торговому центрі «Новус» невідомий зі зброєю увірвався у пункт обміну валют, який саме мали зачиняти. Всередині була лише касирка. Нападник почав її бити та душити, але вона не розгубилась. Стала кричати і навіть дала грабіжнику відсіч. Такого він, схоже, не очікував і вирішив тікати. Що ж було далі? Про це у сюжеті. На годиннику була 7 вечора, коли в торговий центр «Новус» на Гагаріна зайшов невідомий. На ньому, як і на решті відвідувачів, була медична маска, тож зовні чоловік був нічим не примітний. Але він швидко піднявся на другий поверх та став уважно стежити за роботою обмінника. Всередині була лише дівчина-касир, і молодик старанно вичікував, коли вона вийде, аби зачинити кіоск. Коли вона почала відкривати двері виходити, він скочив. І почав її там душити. Вона почала кричати. Вона його почала виштовхувати із кабінки, і він побачив охороницю, яка вже передавала по зв'язку. Він припинив свої дії і почав швидко спускатися по східцях. Перелякана касирка наробила стільки галусу, що її почув увесь «Новус», а грабіжник невдаха вирішив тікати. Крики були дуже дикі такі. Почав підніматися на другий поверх, де спускається людина в рукавицях, в масці, в рукавицях медицинських, якби, і спускається охоронниця магазину, за ним каже, вкрали. Ну, я розвернувся назад за цією людиною і його взяв за куртку чи за плече. Показувати свого обличчя Андрій не хоче, але саме він затримав грабіжника. Щоправда, мало не поплатився за це життям, бо ж нападник був озброєний і навіть відкрив по ньому вогонь. Тут зайшла, тут вийшла. Я навіть не бачив в нього зброї, розумієте? Якби в нього була зброя, я побачив, що в руках, я би не на нього зі зброєю не кинувся. Почались лужити, боротися. І в процесі цього там він витягнув зброю. І пульнув, так сказати. Уже коли я лежав на ньому, побачив, що простріляна якби штаніна і щось мені там пекло. А вже невдовзі приїхала поліція, і на горе грабіжника вдягнули кайданки. Йому 32, і він не місцевий. Це, коротше, цей злочинець, який стріляв. Я так зрозумів, типу, на нього поліція одразу скрутила. Він раніше несудимий, житель міста Славута Хмельницької області. Причину його перебування в Рівному нами поки не встановлено, нам невідомо. Він нічого не поясняє і показів не дає. Андрію, який затримав грабіжника, неабияк пощастило. Адже пістолет був травматичним, а куля – гумовою. Та якби вона влучила не в ногу, а в голову, наслідки могли бути куди серйозніші. Те ж саме стосується і касирки. Після нападу вона настільки злякалася, що забарикадувалася в обміннику і не відчиняла двері навіть поліції та медикам. Вона була дезорієнтована, вона погано виконувала інструкції і категорично відмовилася і правильно зробила. Будь-кому відкривати двері обмінного пункту, поки не прийшов роботодавець, якого вона особисто знає. Касирку лікарі швидкої на силу заспокоїли. Допомогли вони і Андрію. Обробили рану та відпустили додому. В поліції ж чоловіка назвали справжнім героєм і вже нагородили. А горе-грабіжника тепер чекає суд. За розбій, хоч і невдалий, йому загрожує аж 12 років позбавлення волі. Арешт без права внесення застави підозрюваного в розбійному нападі на валютний обмінник суд на час розслідування відправив у СІЗО. Це Віталій Пекарський. Йому 34, і він вже відбував покарання у місцях позбавлення волі. До Рівного приїхав зі Славути, і тут у торговому центрі «Новус» напав на валютний обмінник, який саме мали зачиняти. Дівчину-касира чоловік бив і душив, вимагаючи віддати гроші, але вона здійняла галас, і нападник втік ні з чим. Уже на виході його затримали відвідувачі торгового центру. Одного з них, Віталій, з травматичного пістолета поранив у ногу.
За розбійний напад йому загрожує аж 12 років в'язниці. Проте сам він запевняє, що просто помилився. Бо ж начебто переплутав касирку обмінника із дівчиною, яка напередодні його шукала. От тільки суд підозрюваному не повірив, тож найближчі 2 місяці Віталій проведе за ґратами рівненського СІЗО. Я через секунд 15-20 зрозумів, що я коїв дурницю. Я бачив, що там є камери, що це все реально, що я реально роблю дурницю. Ця особа віддавала мені сумочку, я кажу, вибач, я просто, ну, я поняв, що це не вона. Я розумію, як це все вообще виглядає, що я це планував. Ну, вона так не. Я не знаю, я там не спец, може, але вона так не планується. Якщо вона планувалась би, то я навіть втікав би не з тої сторони, а з другої сторони. Застосувати до Пекарського Віталія Валерійовича запобіжний захід у вигляді тримання під вартою негайно в залі суду. Встановити срок дії ухвали терміном на 60 діб. Масштабна аварія біля Рівного. У колодинці на об'їзній міжнародної траси Київ-Чоп не розминулось одразу 5 машин, серед них 3 вантажівки. Свідки розповідають, що все сталося миттєво. Некерований позашляховик занесло, він один за одним таранив інші автомобілі. Пошкоджені від потужних ударів машині затисло водія. Вибратись звідси він не міг, тож довелось викликати рятувальників. Вони розрізали метал та витягнули чоловіка. Його одразу передали медикам. У постраждалого політравма та перелом ноги. Інші учасники автопригоди відбулись легкими травмами. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. У рамках кримінального провадження у кермувальника відібрані зразки крові для визначення стану сп'яніння. На Рівненщині поліцейський погорів на хабарі. Заступник начальника поліції Острога кришував перевезення алкоголю, тютюну та лісоматеріалів. За свої тяжкі труди майор щомісяця вимагав 5000 доларів. І, схоже, жадібність його згубила, адже підприємці платити відмовились та поскаржились в Державне бюро розслідувань. Затримали горе-офіцера прямо на робочому місці. Тепер, окрім звільнення з органів, йому загрожує до 10 років за ґратами. Підлеглі поліцейського мали б здійснювати супровід транспортування підакцизних товарів. 21 квітня 2021 року поліцейського було затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Наразі встановлюється причетність інших осіб з числа працівників поліції до вчинення вказаного злочину. Моторошна пожежа в Луцьку. Там загинуло 3 людини. Вони просто не встигли вибратись із димової пастки. Вогонь спалахнув о 7:00 вечора. Горів старий 2-поверховий будинок, де проживали кілька сімей. Очевидці викликали рятувальників. Полум'я швидко приборкали, але при цьому 3 людини загинули. Вони отруїлись чадним димом. Це пенсіонер, власник квартири, з якої почалась пожежа, та матір із донькою із сусідньої оселі. Їм було 63 та 35 років. Причиною ж трагедії могла стати необережність при палінні. Вибігла. Бачу, вже людей повно дим. Спочатку якесь таке враження було, що наверху, бо тут звідти дим ішов. Було встановлено, що ймовірніше за все пожежа трапилась через куріння одного з загиблих, які були виявлені на місці пожежі, зокрема чоловічої статі. Любовний трикутник смерті. У Рівному поліція звинуватила чоловіка у вбивстві свого товариша-інваліда, який 35 років був прикутий до візка. При цьому підозрюваний сам подзвонив до поліції, але запевняв, що ні в чому не винен. Він, мовляв, пішов до магазину, а коли повернувся, друг-інвалід уже був мертвим. Але ж де взялись ножові поранення в груди та шию? І до чого тут жінка, яка була близькою для обох? Про це далі у сюжеті. Віктору було 62 роки, і 35 з них він провів на інвалідному візку після пережитої автокатастрофи. У той фатальний вечір до нього в гості прийшов давній, але дещо молодший приятель, 45-річний Михайло. Вони разом розпивали алкоголь, а фіналом застілля стала жахлива різанина. Господаря квартири вбили 2 ударами ножем у шию та груди, а Михайло пізніше сам подзвонить до поліції і скаже, що він тут ні до чого. Цей час він прийшов відвідати загиблого
і вийшов з квартири, але згадав, що забув цигарки, повернувся і вже виявив без ознак життя власника квартири. Михайло Купи не повірила, адже саме він став головним підозрюваним. Без вагань на нього вказали і сусіди, але говорити про це із журналістами люди не хочуть. Я не буду. Та що стало мотивом розправи? Поза камерою сусіди розповідають, що причиною різанини могли стати ревнощі, бо ж це, мовляв, був справжній любовний трикутник. Адже нинішня співмешканка Михайла, підозрюваного у вбивстві, колись була дружиною Віктора, який став жертвою розправи. Зараз це головна версія слідства. Вона за ним доглядає. Але водночас має стосунки із нашим заявником, 45-річним рівнянином. Я думаю, що ні, що його просто підставили. Це батько Михайла, і він не вірить, що син міг зарізати свого приятеля. Після затримання той подзвонив додому і попросив принести теплі речі. Він взагалі-то просив одежду теплу, куртку, ботинки. А що ще, я не в курсі. А про свою винуватість чи не винуватість щось розповідав? Так, да, я ні в чому не винен. От тільки суд Михайло не повірив. На час слідства його заарештували та відправили у СІЗО. Якщо ж підозрюваного визнають винним, за вбивство свого товариша-інваліда він може загриміти за грати аж на 15 років. Їсть тарганів, зносить додому голубів та усілякий мотлох, і при цьому називає себе батюшкою. Здавалось би, що тут такого, яких тільки диваків не буває на світі, але все це відбувається в багатоповерхівці. Життя людей поруч із таким сусідством перетворилось на справжнє пекло, а таргани, черв'яки та павуки розплодилися вже по всьому під'їзду. Та найстрашніше те, що управи на такого сусіда просто немає. Прибирати в квартирі, яку перетворив на сміттєзвалище, пенсіонер вперто не хоче, а поліція допомогти тут сила, бо ж це приватна власність і навіть зайти туди копи не можуть. Що ж тепер робити із сміттєвим терористом і в які двері стукати людям, яким не пощастило опинитися з диваком по сусідству? Вулиця Грушевського у Рівному – це звичайний під'їзд звичайної багатоповерхівки. Але всередині тут чого тільки немає. Таргани на стінах, павуки на підлозі і сотні огидних черв'яків. Усе це виповзає із квартири на четвертому поверсі. Тут мотлоху та сміття стільки, що навіть зайти неможливо. Таракани на стінах. Я не знаю, як він туди заходить. Там просто нора зверху чи як. Там просто під стелю завалене сміттям все було. Для чого зносить це сміття? Він каже, що це його гроші там. Він хоче потім поздавати, чи як, Бог його знає, і отримати за це гроші. Це Володимир Батрак, і він – хазяїн квартири-смітника. Непотріб пенсіонер зносить сюди роками, а ще тримає вдома птахів. А яструби сидять по всіх етажах, по всіх домах. Яструби сидять, добивають останніх пташок, синіць вже нема. Перейшли на голубів. От що в нього написано? Святий Дух знісся з неба голубом, сатана яструбом, людина помириться з твариною, пророк Ісая, Біблія, 11 розділ, 6-9 вірш. Ну от він все мотивує тим, що голуб – це Божа пташка, от, і їх... Тому він їх десь там підбирає і всіх сюди носить. Людина неадекватна. Говорити з ним нереально. Він носить, постійно носить голуби. Десь каже, що він їх, що вони там крило підбити. От, він їх сюди заносить, їх там відгодовує. Не знаю, чи він їх їсть, чи він їх випускає. Сам Володимир називає себе батюшкою. На дверях його квартири – ікони та уривки Святого Письма. А ще він негидує ласувати тарганами, яких сам же і розводить. А що, ви їх їсте чи що? Їм і пшикаю, що хоч. О. Отакої їсте? Так. Да. А вас живіт не болить, ні? Ні. Не дує вас? Ні, нічого. Нічого? Вони трошки солонуваті. О, як такі, як це. Ні, отлічно. Мені допомагає, да? В мене радіація. От тільки сусідам такі делікатеси зовсім не до вподоби, бо ж тарганів люди труять постійно, але вони щоразу вилазять знову. У мене двоє дітей, у нас от такі таргани. Ми вже їх травили, ну, під певний рік, напевно, травимо. Постійно дітей животи болять. Воюємо, сваримося, а толку немає.
Сміттєвий терорист. Так Володимира охрестили сусіди. Вони вже готові самі прибрати увесь цей непотріб, але ж навіть зайти в квартиру не можуть. Давайте домовимось з вами, щоб прибрати вашу квартиру. Ви домовтесь і печатайте по цих каналах. Щоб поприбирати в його квартирі, це приватна власність, і ми туди доступу ніякого не маємо. Хоча б ми могли піти поприбирати в нього, повносити це все. Аби хоча б якось вплинути на сусіда, люди викликають поліцію. Копи на місці вже за 10 хвилин, але вдома нікого немає. Тоді треба зв'язуватися з родичами даного чоловіка чи жінки, хто тут проживає, і хай направляють чоловіка на лікування якесь. Це ж ненормально, коли людина тягне до себе сміття в будинок, тобто в квартиру. Якщо квартира знаходиться на праві власності у цього чоловіка, його ніяким чином звідти за такі порушення не можна ні виселити, ні позбавити права власності. Тільки штрафи від 51 гривні і чуть-чуть більше. Такі смішні штрафи навряд чи злякають навіть Володимира. Адже попри влаштований вдома смітник, за квартиру пенсіонер платить вчасно. А воду, електрику та газ йому вже давно відключили, аби не сталося біди. Тож єдиний шлях, кажуть юристи, знайти родичів чоловіка. Вони можуть звернутися в суд про визнання його обмежено дієздатним через розумову хворобу. І тоді йому буде призначено піклувальника. І тоді піклувальник зможе повністю займатися всім тим, чим не займається він. Та якщо родичів знайти не вдасться, із таким сусідом мешканцям під'їзду доведеться змиритися. Бо ж право приватної власності українські закони ревно захищають, а людей, яким не пощастило із сусідом, зовсім ні. Змінити це може Верховна Рада, затвердивши нові великі штрафи за ось такий сміттєвий тероризм. Але чекати цього, схоже, доведеться ще дуже довго. Виходу немає, але нам жити треба. І його шкода, бо він там. Ну він мучиться там теж. Бережіть себе, носіть маску, користуйтесь антисептиком та не забувайте про елементарні правила безпеки. Тоді ми обов'язково побачимось з вами за тиждень у черговій частині на ITV. Бувайте!